Замінити пошкоджене колесо швидко та якісно. Проїхатися змійкою та заднім ходом в умовний гараж. Зробити повний технічний огляд автомобіля за короткий проміжок часу. Це завдання для студентів Вінницького технічного фахового коледжу, які взяли участь у конкурсі «Кращий за професією». Конкурс провели для студентів третіх та четвертих курсів. Головою журі був працівник сервісного центру, що спеціалізується на ремонті та обслуговуванні паливної системи дизельних двигунів. Олександр Сотчук – студент технічного коледжу, який взяв участь у конкурсі «Кращий за професією». Під час змагань хлопець разом із напарником провів технічний огляд легковика на швидкість. Ця професія дуже на даний час востребована. Дуже мало зараз професійних автоелектриків, і професія хорошо оплачується, вона цікава. Кожна задача в цій професії, вона якась індивідуальна, і потрібно шукати свій підхід. У конкурсі змагалися студенти третіх та четвертих курсів. Вони отримали можливість на практиці перевірити набуті в коледжі знання. У нас війна і техніка поруч з нами. Студенти мають вміти це робити якісно, швидко і професійно. Суть таких змагань у тому, щоб навчити студентів не лише якісно, але й швидко ремонтувати автівки. Чимало позашляховиків нині ремонтують та відправляють на фронт для наших захисників. Тож країні потрібні механіки, які зможуть виконувати цю роботу. Діти показали свої можливості, кращі результати, тому дуже приємно. Дітям треба відчувати життя. Тому дуже важливо практичні заходи, взагалі заходи, тому що це дитяче життя. Студенти перевірили свої практичні навички і тепер знають, над чим потрібно працювати, щоб стати професіоналами своєї справи. Євгенія Овсянікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.